У Дніпрі комунальники проводять планові ремонтні роботи житлових будинків. Цьогоріч запланували ремонти на 140 об'єктах. У будинках 4 та 6 на вулиці Савкіна вже замінили міжповерхові двері та оновили мережі водопостачання. На поточний ремонт цих двох домів виділили близько 3 мільйонів гривень. Заявки щодо благоустрою будинку мешканці можуть подавати до департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. В основном это работы, связанные с сантехническими системами, это система отопления, канализации, водопровода, ремонт подъездов, это тоже текущий ремонт. Бывает, что текущим ремонтом делаем и кровли, но в зависимости опять же от того вида работы и выхода того, заключения того же эксперта или проектанта. То есть есть кровли, которые можно сделать текущими, мы их делаем.